На підготовчому засіданні в Ужгородському міськрайонному суді яблуку ніде впасти. Рідні та знайомі прийшли на розгляд резонансної справи. Мова йде про ДТП, яка трапила 17 вересня минулого року на пішохідному переході в селі Нижнє Солотвино, що на Ужгородщині. На автошляху Київ-Чоп ця ДТП забрала життя 15-річної дівчини. Сьогодні відбулося підготовче судове засідання у справі ДТП, що відбулося в Нижньому Солотвині восени минулого року. Фактично, підготовче судове засідання було призначено до судового розгляду на 30 січня 14 годину. І фактично справа буде проводитися у відкритому режимі, тобто будь-хто може бути присутній на судовому засіданні. Рада, що буде відкрите засідання, що можна буде, що люди будуть в курсі, що не буде ніяких таємниць від людей, що не буде ніяких лишніх таких движень, які можуть потім нашкодити тому рішенню, яке ми би хотіли, щоб було прийнято. Ми хотіли, щоб він відповів по закону. Нагадаємо, 22-річний іноземець збив 15-річну школярку Олександру і втік. Наступного дня намагався перетнути кордон на КПП Тиса, проте його затримали. Як було, мені позвонив батько дитини, мій колишній чоловік, і спитався, чи я вже в курсі. Я не знала, що сталося. Ми буквально за 2 секунди були у діті в машині, приїхали туди, на місце. І я вже просто бачила свою дитину мертвою. Дуже важко було. Взагалі я не розуміла, що відбувається, я не розуміла, що її вже просто немає. І дуже було страшно, що він втік просто. І навіть його не знайдуть, я навіть не буду знати, хто це зробив. Наразі 22-річний обвинувачений перебуває під домашнім арештом. Згідно з відкритим кримінальним провадженням, чоловіку загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. З позбавленням права керувати транспортними засобами на термін до 3 років. Це вийшло так, він не хотів, не спеціально це зробив. І він кожен день сожаліє, що сталося таке, і дитину він не може вернути. І просить вибачення всіх батьків, батька і мати, всіх. Інформацію про те, що раніше отримала від обвинуваченого гроші мати загиблої, таки підтвердила. Гроші я отримала як відшкодування матеріальне і моральне. Проте не було такої вимоги у мами, що вона не заперечує проти призначення покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. Це не був відкуп. Батьки мають щодо цих коштів наміри, я можу це сказати, перерахувати ці кошти важкохворим дітям. Судовий розгляд справи призначений на 30 січня 2019 року у відкритому режимі.